Доброго дня, шановні громади. Доброго. Я зрозумів, що місяць закривають, але народ не повинен розходитися. Наша акція повинна бути дістрокованою. Правильно! Воно не може бути лише завершитися яким чином. Я тут з 8 години, а в справі, пов'язаній з землею, я з 2009 року. Я вже неодноразово говорив, якщо б той склад Конституційного суду, в якому я був суддею, і я був доповідачем по землі в 2009 році, тоді було прийнято рішення, сьогодні бардака з українською землею би не було. Но тоді ніхто не виходив, ніхто не підтримував. Добре, що сьогодні є, хто підтримує, але цього мало. Мало. Ви повинні організовувати своїх селах, містечках, селищах, агітувати людей, говорити, що завтра, вибачайте, українського народу нема. Кришка йому, основою. В мене є стаття «Земля корд нації». Ця стаття ще з 16-го року. Його мало ніхто не читав. Але це дійсно код нації. Не буде в нас землі, вважаєте, що те, що записано в Конституції з великої літери, український народ, підкреслюю, з великої літери написано. Нема там, як політики кажуть, народу України і ще чого-то. Є український народ. Читаємо Конституцію. Так от, українського народу не буде, якщо у нього заберуть його основу, його коріння, його землю. Сьогодні я з сил 9-го тут, але я не з вами на вулиці, я в залі, тому що я експертом. Суд мене залучив як експертом з цього питання, враховуючи те, що я одночасно, хоча я суддя в відставці, але я членом консультативно-наукової ради при Конституційному суді. До мене було офіційне звернення, щоб я дав висновок, я його дав. Воно має офіційний статус і перебуває в матеріалах справи. Так що це на віки, як кажуть, поки цю справу не спали там. Через 100, через 200 років. Але я ще раз до вас звертаюсь. Судді Конституційного суду в серпні 20-го року проголосували за основу 11 голосами за основу прийняття рішення про тлумачення. Сьогодні розглядається рішення про неконституційне. Моментально ця зелена панда з Банковою почала атаку на Конституційний суд під різними соусами. Мене сьогодні не хвилюють хороші, не тільки чи погані там судді. Мене хвилюють вони за що? Вони за скасування чи не проти скасування цього бандитського закону? Якщо вони за скасування, то вибачайте, я на все інше на сьогодні закриваю очі. Сьогодні головне перед українським народом скасування цього закону. Але вони тоді зробили все, щоб розвалити ту маленьку більшість в 11 голосів, яка існувала в вересні 20-го року. Сьогодні, що вдалося добитися, хто би як не відносився до Петропільського, там, Касміна, взагалі не знаю, як приписали. Але сьогодні вирішується питання, щоб вернути в зал судового засідання проти антиконституційного зрадницького указу президента Ющенка щодо скасування указу про їх призначення в 2013 році. Це елементарна провокація. Ми потім будемо з ними розбиратися, якщо вони натворили. Но зараз вони в складі тих 11. І сьогодні було зроблено заява, клопотання про те, що їх вернуть до залу судового засідання. Як це буде вирішено, не знаю, тому що не в моїх руках це. Але я вас просто інформую про хід того, що відбувається там. Значить, ми налаштовані, ще раз повторюю, я налаштований з 2009 року, тобто вже 12 років. Так що це не сьогодні, це не піар-компанія, і мені ніякі політичні дивіденди не треба, мені 70 років, я вже давно на пенсії. Значить, але я за українську землю. Дякую вам.